Спочатку стадія отрицання, потім стадія брехні, потім применшення трагедії, ну і насамкінець перекладання відповідальності. Росіяни заплутались самі у собі і в своїх повідомленнях, але ми пильно стежимо. У цьому випуску ми зібрали для вас реакцію Росії, України та світу на російський теракт на Каховській гідроелектростанції. Друзі, ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Ось що відомо на цю мить. Не дивлячись на те, що українська сторона повідомляє про катастрофічні наслідки підриву, а також про повне невідновлення самої станції, на Росії ще зранку робили вигляд, що ситуація під контролем. Все тому, що окупанти й справді думали, що їм вдалося просто пошкодити частину греблі, але все вийшло не так, як вони планували. Поки в Україні готувався план евакуації жителів із небезпечних регіонів, які можуть опинитися під водою, на Росії брехали про те, що жодного підриву немає й не було. РІА Новості опублікувало коментар гауляйтера тимчасово окупованої частини Херсонської області Некова Леонтьєва. Давайте процитуємо. «Это бред. Все нормально. Везде все нормально. Я только что связывался с операцией. Везде все нормально по городу. Все тихо и спокойно». Кінець цитати. Після того, як російська пропаганда все ж таки визнала, що пошкодження ГЕС є, РІА Новості, звісно, видалили усю історію своїх ранкових публікацій. І почалася нова хвиля пропаганди, друзі. Мовляв, нічого страшного не відбулося, а водичка дістанеться щонайменше 300 будинків. Паніки точка нет. Леонтьєв записав нове відеозвернення, розклавши українську мапу. Вода поднялась на высоту, максимальную отметку 4 метра вот здесь. У нас по карте вода, точнее по прогнозу самому плохому, вода должна, могла подняться в течение 5 часов на максимальную отметку и затопить вот эту зону. Затопление не произошло. Мы осуществляем сейчас все мероприятия на случай необходимости эвакуации, временной эвакуации незначительной части людей. Никакой паники, никакой ужасной угрозы не существует. Російські вояки, наприклад, не соромлячись або просто не усвідомлюючи відповідальність за скоєний злочин, пропонують підірвати взагалі усі дамби на Дніпрі, якщо це буде вигідно російській стороні. Послухайте. А сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом, как бы, но с тактической точки зрения... Про наступление на Херсонском направлении хохлы могут забыть, это раз. Вот. И сейчас вопрос в том, насколько эффективно организовано эвакуируют с островов наших ребят, вот, и с прибрежной линии переместят на другие позиции. Все. Вопрос весь в этом. Если это все пройдет без потерь, то можно вообще хоть все дамбы на Днепре повзрывать, только на пользу. А и да, если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Дніпрі есть еще другие ГЕС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. В інтернеті з'явились численні коментарі російських ботів, які були запущені спеціально для того, аби розігнати наратив про те, що гідроелектростанція просто втомилася і сама упала. Ми здесь ні при чому. Поки українська сторона вимагає виключення терористичної країни з Радбез ООН і ООН в цілому, ООН зранку публікує допис про День російської мови. Вже ближче до обіду міжнародна організація отямилася і таки засудила руйнування Каховської ГЕС. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що такі дії російської влади – це злочин проти мирного населення. Процитуємо. Також підрив Каховської ГЕС росіянами – це удар по глобальній продовольчій безпеці, яку ворог хоче підірвати. Бо ця катастрофа вплине на систему зрошення на півдні України. Сьогодні світ також повинен зрозуміти – це спроба терористами підняти ставки і налякати усіх можливою ядерною катастрофою. Кінець цитати. Голова Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім звернувся до мешканців регіону і заявив, що всі на місцях готові до того, що сталося. А от на Росії, після усвідомлення того, що вони накоїли, паніка наростає. Ми готові до виконання всіх завдань, і всі точки розгорнуті, автобуси, маршрути, все пропрацьовано. Тобто, що хочу сказати, насправді, по даним, які ми бачимо з російської сторони, тобто, вони були зовсім не готові до ситуації, в них паніка, виїжджають, кидають і таке інше.
Я це вважаю, що вони хотіли щось пошкодити на Каховській ГЕС, і як завжди, вони все пішло не так. Тобто сталося непередбачуване, прорвалося, тому що наслідки цього будуть, це відсутність, по-перше, всього води в Криму, і вони не знають, що з цим робити, та ситуація на лівому березі Дніпра погіршилася. Тому з нашого боку виконується все, ми до цього готові, з російської сторони, на щастя, все погано. Європейська спільнота відреагувала в обличчі Шарля Мішеля, голови Європейської ради. Він зазначив, що атака на Каховську ГЕС – це черговий військовий злочин. Військовий злочин Російської Федерації. Генсек НАТО назвав підрив прикладом жорстокості війни Росії в Україні. Процитуємо. Руйнування Каховської греблі сьогодні наражає на ризик тисячі мирних жителів і завдає серйозної шкоди на околишньому середовищі. Це обурливий акт, який ще раз демонструє жорстокість війни Росії в Україні. Кінець цитати. Світ не вперше бачить таку картину. Показово, що не дивлячись на те, що українська розвідка ще восени повідомляла про можливий підрив, це росіян не зупинило. Окупанти ведуть війну за сталінським прикладом. 82 роки тому він підірвав греблю Дніпро-ГЕСу. Сьогодні російські війська підірвали Каховську ГЕС. Тоді хвиля з завишки з 9-поверхівку накрила прибережні райони Запоріжжя, острів Хортиця і досягла Нікополя. Загинуло тисячі українців. Радянська влада звинуватила у всьому, значить, німецьку армію. Сьогодні ж росіяни упевнено, як то кажуть, по протоптаній доріжці, по протоптаному шляху, перекладають відповідальність на Україну. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео і залишайте коментарі. Діліться своїми враженнями від почутого. Зустрінемось.